стати красивим, а отже успішним, за рахунок хірургічного втручання стає сьогодні все популярнішим серед українців. Це програма «Власний погляд». Вітаю вас, і ми говоримо наступні 15 хвилин про розвиток вітчизняної пластичної хірургії. Гостем нашої студії є Павло Денищук, провідний хірург України. Вітаю вас, пане Павле. Якою хоче бути сучасна жінка і які найбільш популярні операції серед українок на сьогодні? Ну, якщо розглянути серед оперативних втручань, які є в світі, і в принципі в Україні, і в моїй клініці, то є певна різниця, але спостерігається така тенденція. Наприклад, сьогодні жінки хочуть в своїй такій кількості створювати об'єми грудей. Ця тенденція, до речі, відбувається взагалі в світі, і в Україні, і в моїй клініці також це спостерігається. Вона набуває все більшої популярності. Є тенденції в плані форми, які змінювалися останні там 10-15 років, які я вже мав можливість спостерігати за період своєї практичної діяльності. І це одна з самих популярних оперативних втручань. Якщо взяти інші оперативні втручання, то в моїй клініці на другому місці це операції по корекції зовнішнього носу і відновлення носового дихання. Якщо взяти статистику світову, то на другому місці йдуть оперативні втручання по зменшенню об'ємів. Це ліпосакції, це корекції фігури. В моїй клініці також відбуваються такі оперативні втручання, але вони чуть віддалені, до речі, оперативні втручання по омолодженню ще обличчя. А потім вже йдуть і такі ж молоді оперативні втручання. Якщо порівнювати розвиток вітчизняної пластичної хірургії із зарубіжною пластичною медициною, на якому місці, власне, Україна, і чи популярна ваша професія в Україні, і що головне у роботі пластичного хірурга? Пластична хірургія в світі досить потужними темпами розвивається, а якщо взяти межі України, то, в принципі, кожен з жителів України може спостерігати досить також інтенсивний розвиток цієї галузі медицини. І якщо раніше користувалися можливостями пластичної хірургії поодинокі жителі, такі досить розвинуті якісь, можливо, або селебритіс, або досить багаті люди, то на сьогоднішній день ця галузь медицини досить доступна і є різні можливості і для різних споживачів, і користуються, і я вже можу на своєму досвіді говорити знову ж таки, що користуються люди, які мають ту проблему, нагальну проблему, яку вони виношували роками і не знали, як її можливо відкоректувати, як її можна вилікувати, то якраз популяризація можливостей пластичної хірургії дає можливість їм абсолютно спокійно вирішувати ті свої комплекси, які вони виношували роками. І це досить популярно. Пане Павле, а які нові методики сьогодні представлені у світі і в напрямку сучасної пластичної хірургії на прикладі вашої клініки, яка вже 16 років поспіль безапеляційно зарекомендувала себе як одна із кращих? Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній день, дякувати Богу, що можливості світової пластичної хірургії, вони абсолютно конгруентні з можливостями пластичної хірургії в Україні, тому що відкриті навчальні процеси, відкриті можливість обміну досвідом дає можливість підвищувати свій рівень настільки, що, в принципі, різниці в наданні тих чи інших послуг в пластичній хірургії не відрізняються від зарубіжних можливостей. І, до речі, і технічне оснащення також. Якщо взяти ті, наприклад, оперативні втручання, які для мене, наприклад, були років 5 назад досить такими складними, використання ендоскопічної техніки, то на сьогоднішній день ми досить широко використовуємо ендоскопічні технології, тобто та ж підтяжка обличчя з мінімальних розтинів в невидимих місцях, або збільшення, знову ж таки, грудей через аксілярний доступ з використанням, знову ж таки, ендоскопічної техніки, тобто малоінвазивні такі втручання, які на сьогоднішній день доступні на теренах України, зокрема в моїй клініці, які, в принципі, на сьогоднішній день використовуються і за кордоном. Я кожного року по кілька разів виїжджаю на різні симпозіуми, конгреси, і, до речі, сам виступаю з доповідями, і бачу, що пластичні хірургії, можливості пластичної хірургії абсолютно не відрізняються і не слабші від порівняно з зарубіжними можливостями.
Про сучасні нові методики ви вже наголошували на початку програми. Ринопластика, операція щодо зменшення носа і виправлення носової перегородки. Ну, це забаганка чи необхідність, на вашу думку? І до яких проблем може призвести отака ситуація із неправильною носовою перегородкою? Дивіться, в ваших словах там досить така була чуть-чуть помилка в тому, що ринопластика – це не зменшення форми носа, тому що є носи, які треба, наприклад, збільшувати. Ринопластика – це зміни тих форм носа, або набутих, або післятравматичних, які в людини є, плюс, і якщо ще, як правило, в 80% цей ніс ще і не дихає. Тобто корекція зовнішнього носу. А тут же потрібно дивитися, що для пацієнта привело до того, що він прийшов до хірурга, звернувся з проблемою. Це може і збільшений ніс, його зменшити потрібно, а можливо якраз навпаки, ніс недорозвинутий, його потрібно збільшити. Такі ж проблеми також бувають. І, звичайно, відновлення носового дихання. Це в моїх руках воно проводиться одномоментно. Тобто я коректую зовнішній ніс і відновлюю носове дихання. Тобто ми не розбиваємо це оперативне втручання на два етапи. І, звичайно, якщо є порушення форми зовнішнього носу, викривлення його, або виражена горбинка носу, або часто буває така ситуація, що тендітне жіноче обличчя, а ніс по спадковості передається чоловічий, батьківський або дідівський. Такі тенденції досить часто спостерігаються, і якраз в такі рамки тендітного жіночого обличчя перегородка не стає, вона викривляє, вона порушує зовнішній ніс, і тоді, відповідно, порушується дихання. Якщо це в дитячому віці, це дуже велика проблема, тому що людина... А в якому віці потрібно починати робити такі операції? З якого віку? Самий бажаний вік – це коли сформувався риси лицевого черепа. Тобто це в середньому з 18 років можемо спокійно вже проводити оперативні корекції зовнішнього носу і корекції перегородку носу. Але якщо є такі зміни в зовнішньому носі і зміни в диханні носу дитини, що вона також має проблеми, то є малоінвазивні втручання на відновлення носового дихання і в ранньому віці. Це однозначно. Тобто є такі оперативні втручання можливі. В вашій клініці застосована нова ера в медицині, так би мовити, новий безпечний наркоз. Що собою представляє цей новий вид і в яких випадках він застосовується? Так, звичайно. На жаль, одна з проблем звертання пацієнтів чи страхів пацієнтів, які йдуть на подібне оперативне втручання, це страх наркозу. І тому ми досить довго шукали, були пошуки, який на сьогоднішній день самий безпечний наркоз. І в світі він є таким циксаноновий наркоз, який проводиться в багатьох випадках як лікувальний наркоз. І ми його використовуємо для наших пацієнтів, тобто той наркоз, який не залишає після себе ніяких наслідків, шкідливих наслідків, які можуть проводити інші види наркозу. Тому ми включили, ми придбали це досить коштовне устаткування, і ми використовуємо, надаємо пацієнту можливість використати якраз такий самий безпечний ксеноновий наркоз. Загалом, в яких випадках до вас звертаються пацієнти? Наприклад, бували такі випадки, коли вони хочуть зробити свою зовнішність, наприклад, схожу із якимось кумиром? В яких випадках ви відмовляли? І якщо, наприклад, пацієнт залишався незадоволеним кінцевим результатом, то що робити в таких випадках? Чи можна виправити помилки лікаря? Такі випадки дійсно бувають, і моя честь зробити так пацієнту, і, можливо, і повторно зробити оперативне втручання, щоб він залишився задоволеним. І, в принципі, це поодинокі випадки, коли мені приходилося щось переробляти. Але якщо правильно спрогнозувати і, відповідно, дотриматись протоколу проведення оперативного втручання для даного конкретного пацієнта, пацієнт отримає той результат, який ми хочемо досягнути разом, який ми спрогнозували, який ми бажаємо досягнути. А щодо першого вашого питання, то можу вам сказати, що пацієнти часто приходять, надихають там обложки журналів чи якісь інші кумири, то можу вам сказати, що це один з самих небажаних варіантів пацієнтів, коли вони чітко собі запрограмували от такий-то, наприклад, ніс. Має все-таки бути індивідуальний. Однозначно. І тоді моя якраз задача для пацієнта донести ту ситуацію, що є її риси обличчя, є її ті характерні риси обличчя, і той ніс, який вона собі бажає, він абсолютно буде для неї некоректним. І моя, до речі, задача не змінювати кардинально ті форми і обличчя, і того ж носу, а мінімізувати ті дефекти, які в пацієнта є,
і оптимізувати той вигляд носу, який для даного пацієнта буде самим оптимальним. А пане Павле, а от на вашу думку, як сьогодні правильно обрати пластичного хірурга, котрому можна довірити себе і свою майбутню зовнішність? Що має бути в виборі, перш за все, клініка, салон, апарат чи все ж таки спеціаліст? Я думаю, що в цій ситуації повинна бути така багатоплановість вибору, тому що, мабуть, на першому місці є досвід хірурга, тому як тільки хірург, який має за плечима не одну сотню оперативних втручань, а то й тисячі оперативних втручань, він може правильно оцінити ситуацію, правильно вибрати правильний метод оперативного втручання і надати той оптимальний варіант оперативного втручання. Якщо при необхідності, то можливо і відказати від оперативного втручання. Такі також випадки бувають. І, звичайно, дуже важливо якраз, щоб клініка, яка, до якої звертається пацієнт, була вже з іменем, була з якимсь досвідом, була з роками за спиною, щоб це був варіант, коли вже в клініці. І, до речі, до мене приходять пацієнти, в більшій випадки це по рекомендаціях. Пластична хірургія, вона досить такий вид медицини, коли рекомендація дуже має велике значення. І пацієнт буде довіряти більше не рекламі, буде довіряти більше не якимось проспектам, він буде довіряти тій людині, яка вже там прооперувалася, і скаже своє рішення, скаже своє відношення до того хірурга, до тієї клініки. Ну і, звичайно, оснащення також має досить велике значення. Той же наркоз, ті ж ендоскопічні технології і ультразвукові технології, які в нашій клініці це все представлено, дають можливість пацієнту надати той оптимальний варіант, який для нього потрібен. Пане Павле, вас на сьогодні знають не лише як практичного пластичного хірурга, а й автора новаторських методик, визнаних не лише в Україні, а й в Європі, Сполучених Штатах Америки. Нещодавно відбулася презентація першої вашої профільної книги, яка називається «Містерія пластичної хірургії». Це, власне, путівник для хірургів чи для пересічного українця? Він також може скористатися цією книгою. Які секрети відкриваються в ній? Це якраз путівник для практичного використання, для... Прошу, я вам її можу презентувати. Це якраз книга для тих пацієнтів, які мають мрію, які хочуть щось змінити собі, і вона дасть можливість для них перед зустрічю з хірургом, до якого вони будуть йти, познайомитись з тією проблемою, яка є, зрозуміти, що в неї є за проблема, можливо, в якійсь мірі співставити, і тоді йти вже ніби озброєною на зустріч, на консультацію до пластичного хірурга. І це якраз мій досвід 16 років роботи пластичної хірургії. Я читала інформацію про те, що це незвичайна книга, вона написана скальпелем. Що це означає? Це якраз в цій книзі описані всі ті оперативні втручання, які я проводив, вони зібрані в той квінтесенції, який дасть для пацієнта правильний вибір в своєму рішенні до зустрічі з хірургом. Тому як зустріч з хірургом, це вже повинно бути, і на зустріч з хірургом пацієнт повинен йти вже ніби озброєний певними питаннями, він повинен знати про свою проблему, він повинен знати, що він хоче, і тоді вже хірург більш доцільніше йому може спрогнозувати, зорієнтувати на ту чи іншу проблему. Тобто це книга, яка дозволить пацієнту розширити свої пізнання в галузі практичної пластичної хірургії і дасть можливість розбити правильний вибір. А от якщо говорити про психологічний аспект зміни зовнішності пацієнта, особи, яка хоче змінити щось у собі, як, власне, вона ставиться потім, психологічний її стан, до своєї нової зовнішності? Ну, я б хотів би вам сказати, що пацієнти, які приходять на оперативні втручання, на пластичні оперативні втручання, мої пацієнти, вони досить сильні пацієнти, тому як вони хочуть щось собі змінити. І я, до речі, не буду оперувати тих пацієнтів, в яких проблема надумана або навіяна чиїмись іншими думками. Тобто якраз саме ті випадки, коли хірург пластичний може відмовити операцію? Обов'язково, і такі випадки не поодинокі. Але я знаю і тих пацієнтів, які довший час вирішували, і вони вирішили зробити те чи інше оперативне втручання. І я знаю, як з них знімаються ті якісь проблеми, ті комплекси, які були нашаровані роками свого страждання, тих якихось терзань, яких вони могли, чи не переживання, зокрема, можемо розглядати проблему, знову ж таки, того ж носу. Як для дівчини ходити з досить великими розмірами носу, який опущений, викривлений і ще й не дихає. Це, крім сутої естетичної проблеми, в неї появляється ще проблема медична, тому що стомлюваність, сприйняття світу досить в таких сірих тонах. І я знаю, як пацієнти
відроджуються, коли вони буквально через кілька днів, як ми зняли пов'язку, вони знову розцвітають від того, що вони побачили себе в дзеркало з іншим зовнішнім виглядом. А от корекція вікових змін, на вашу думку, це міф чи реальність все-таки? Абсолютно реальність. Чому міф? Тому що є пацієнти, які до певного часу можуть ще бути задоволеними своїм зовнішнім виглядом, який вони бачать в дзеркалі. Але приходить той час, це не мої слова, це не мої видумки, це просто ті пацієнти, які мені розказують, що вони в себе познімали всі зеркала, я все повикидала, я не можу дивитися на себе в зеркало. І до кінець, з кінцем вони приходять до хірурга, який, розглядаючи її проблему, якщо це дійсно така проблема вікова, яку ми можемо вирішити, ми її робимо оперативне втручання, і вона відроджується. Або інша проблема, якщо взяти пацієнти, які досить мудрі, після 50, після 55 років, а є такі підприємства, до речі, з зарубіжним капіталом, які мають досить такий контроль, фейс-контроль, і вік, зовнішній вигляд для них дуже принциповий. І є пацієнти, які приходять, плачуть, Павло Андрійович, що мені робити, тому що мене з роботи виштовхують вже, а я ще молода, мене досить є, я ще хочу працювати. І, звичайно, підтяжка обличчя, комплексне омолодження дає можливість, і їм продовжували контракти, і вони ще на 10 років залишалися в строю, вони були задоволені з своїм зовнішнім виглядом. Ви цілком погоджуєтеся із фразою «краса вимагає жертв». І чим потрібно поступитися, щоб лягти під ніж хірурга? Якраз задача пластичного хірурга – мінімізувати всі жертви, і якраз використовуючи мінімально травматичні оперативні втручання, а можна було б сказати так, оптимальні оперативні втручання для того чи іншого пацієнта, щоб він отримав максимальний ефект з мінімальною жертвою. І це, звичайно, пане Павле, і на сам кінець, красива зовнішність, на вашу думку, дійсно впливає на успіх в житті? Однозначно. Я можу сказати вже зі свого власного досвіду, що багато моїх пацієнтів, які змінювали, знову ж можемо взяти форму носа, або це більш молоді пацієнтки, або збільшували об'єм грудей, які успішно потім виступали на зарубіжних подіумах, які успішні, ну так, були собі на українських теренах, і потім їх успішно запрошували зарубіжні модельні агентства, і вже звідти вони мені потім присилали свої журнали, присилали свої досягнення, які вони могли досягнути. І якраз завдяки, до речі, пластичній хірургії. Дякую за розмову, дякую, що завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це був Павло Денищук, провідний пластичний хірург України. Ми говорили про розвиток вітчизняної пластичної хірургії. Залишайтеся на парламентському, побачимось.